Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на календарі п'ятниця, 17 квітня. Це новини у студії Ірини Коробко. Далі ми розкажемо про таке. Контролювати ціни. Кабмін має намір регулювати вартість 10 товарів харчування. Це і борошно, і цукор, і макаронні вироби. Кордон на карантині. Через важку епідситуацію всі пункти пропуску тимчасово закриті для міжнародних пасажирських перевезень. Це дуже удобно. Не успіваєш затаможитися, розтаможитися. Залишайтеся вдома, але якщо його немає, як виживають безхатченки під час карантину? Можеш сидіти в прийомному відділенні, подождати якийсь період часу, а потім тобі скажуть все. І усі подробиці просто зараз. Кількість зростає. На Одещині зафіксували ще 4 лабораторно підтверджених випадки захворювання на COVID-19. Серед захворілих – 3 жительки Теплодару. Всі вони – представниці Української православної церкви Московського патріархату. Перед цим коронавірус знайшли у місцевому жіночому монастирі. Загалом в регіоні захворіли 97 осіб, зокрема 33 в Одесі та 25 в Подільську. Наймолодшому інфікованому – 3 роки, найстаршому – 87. Кордон на карантині. Через важку епідситуацію всі пункти пропуску тимчасово закриті для міжнародних пасажирських перевезень. Обмеження діятимуть щонайменше до 24 квітня. Наразі пропускають лише вантажівки та легкові автівки. Чи є затори та що з приводу заборони думають водії? Дивіться далі у нашому сюжеті. Нормально. Все хорошо. 36,5, все в порядку. На в'їзді в Україну прикордонники вимірюють температуру водіям вантажівок. Лише після цього пропускають фури на територію митниці. Однак не більше 4 автівок одночасно. Допускається температура 36,6, щоб була. Якщо у чоловіка 37-38 вже вище, то ми вже робимо доповідь своєму старшому зміни, сообщаємо, от у нас медики сидять тут у зеленому вагончику, представителі медслужби, і вони вже займаються цим чоловіком непосредственно. У разі підвищеної температури водій далі не їде, а залишається в медпункті. На час карантину на митниці цілодобово чергує медсестра з місцевої лікарні. Вообще говорили, что тут будет лаборатория, мазки, анализы, все. Если то есть температура, как бы наши действия изначально, что будет лаборатория, будут, ну пока, пока немає. Пока у нас больница, там у нас лаборатория есть, лаборанты, все, и там исследуют кровь, грудь отправляють, и уже дальше, как бы тут действия выявили, сообщили, приїхала скоро, забрали и в терапию. Терапию там изолировали, и уже дальше решають. Багатокілометрових черг біля кордону немає. Василь Гончарук разом з напарником чекають лише півгодини. Каже, такі заходи безпеки схвалює. У чоловіка на поготові маски, антисептики та дозволи на пересування на кількох мовах. На російському язикі і на молдавському, що ми роботники, соблюдаємо всі правила карантинні, то все. У нас все, антисептик, все є в машині, як положено. А от на відстань водій скаржиться. Каже, везуть картоплю з Росії до Молдови. Раніше кордон проходили на Вінниччині. Нас сюди направляють, Могилів, Подольське, не працює повністю. І ми ходимо на це, а через Мамалига закрите там таможня, і ось сюди ходимо через Одесу. Кілометр 300. А от далекобійник Володимир розповідає, нещодавно їхав транзитом Грузію. Однак через карантин довелося поспішати, адже щоб залишити країну, тепер є лише 48 годин. Це дуже удобно. Не успіваєш затаможитися, розтаможитися, паузу відстояти, і 48 часов – це дуже мало. Дуже багато машин впали на ті штрафи більші. Там навіть якщо машина поламалась, не цікавить нікого. Прикордонники кажуть, на час карантину пасажиропотік впав у кілька разів. Потрапити до Молдови вантажівки можуть лише через Рені та Старокозаче. Для легкових є ще Вінницька область та Паланка. Закриття останньої анонсували в Кабінеті міністрів України. Ми чекаємо на саму власне постанову, бо ми бачили, що готується такий проєкт, але зараз воно ще працює. Коли буде визначено законодавчо, ми підготувалися до закриття. Якщо воно відбудеться, тоді ми почнемо працювати тільки на визначених пунктах пропуску. Якщо у відсотковому відношенні співставляти
пропускну спроможність, то тут десь 80% транспортних засобів рухається, і на паланці десь там 10-20. Тому при закритті паланки більшого навантаження на цей пункт пропуску не буде відбуватись, може там якихось 10%. Потрапити до України на легковому транспорті можуть лише громадяни та ті, в кого є документальні підстави перебувати в країні. А от виїзд українців до Молдови залежатиме від іноземних прикордонників. Іде взаємообмін інформації. Якщо суміжна сторона скаже, що вона пропустить громадянина України, то ми його пропустимо на виїзд. У будь-якому випадку тим, хто в'їхав в Україну, окрім далекобійників, треба буде підписати згоду на обсервацію. Дмитро Долматов, Єгор Коваль, Перший міський. Контролювати ціни Кабмін має намір регулювати вартість 10 товарів харчування. Це мука, цукор, молоко, хліб, м'ясо птиці та інші. Від такого підходу в Україні відмовилися ще у 2017 році. Тому наразі урядовці розробляють більш м'який механізм, який допоможе встановити контроль за цінами. Навіщо вживати такі заходи саме зараз, знають наші столичні кореспонденти. За місяць карантину в Україні вдалося уникнути дефіциту продуктів харчування, однак підвищення цін зупинити не вийшло. Принаймні так говорять в уряді. Тож наразі в Кабміні розробляють інструмент, який допоможе державі регулювати ціни на соціальні продукти. Наразі йдеться про 10 товарів. Це і борошно, і цукор, і макаронні вироби, і молоко, і яйця, хліб, птиця, масло вершкове і крупа гречана. Тому ми вважаємо, що на даний момент цих заходів буде достатньо для того, щоб зберегти цінову стабільність. Держрегулювання цін на товари харчування повністю скасували ще 3 роки тому. Тоді до списку продуктів, вартість яких контролювала держава, ще входила свинина, яловичина та сир. Нинішній уряд ці товари не включив до свого переліку соціально важливих. Експерти наголошують, Кабмін Шмигаля мав повернути держрегулювання ще на початку карантину. Адже люди вимушені купувати певні продукти в декілька разів дорожче, хоча купівельна спроможність населення лише падає. Те, що зараз почали про це говорити, це не означає, що вже завтра почнеться державне регулювання цін. Тому що для того, щоб це відбулося, кажуть вже про запуск там електронної системи регулювання, добре. Але знову ж таки, це треба зробити підзаконні акти, поприймати. Держпродспоживслужба має відреагувати. Вона так швидко це не відреагує. До того ж, уряд розробляє м'який інструмент регулювання, аби бізнес не скаржився на надмірний тиск з боку влади. Однак експерти зазначають, що в умовах карантину відношення Кабміну до підприємців аж надто різне. Зокрема, з супермаркетами влада намагається шукати компроміси, а з іншими видами бізнесу вона більш жорсткіша. Продуктовые ритейлеры просто вовремя заносят. То есть они имеют своих лоббистов, в том числе в Верховной Раде, в том числе в Кабинете министров. Они имеют выходы на, скажем так, наиболее высокопоставленные должности в нашем государстве, имеют выходы на этих людей и таким образом лоббируют свои интересы. Поки Кабмін займається створенням нового механізму по держрегулюванню, продуктові магазини продовжать ставити ціни на власний розсуд. Також паралельно триває розслідування антимонопольного комітету щодо завищення вартості товарів торгівельних мереж минулого місяця. Володимир Гросл, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ. І ми йдемо далі. В мерії повторно об'явили тендер на коригування історико-архітектурного плану Одеси. В минулі рази торги закінчилися безрезультатно. Найменшу суму на розробку пропонував Національний Львівський університет – майже 915 тисяч гривень. Це втричі менше суми, яку готова витратити мерія. Втім, тендерний комітет відхилив намір львів'ян через неточності. Зазначу, що переможець повинен буде проаналізувати містобудівну ситуацію в історичному ареалі міста, а також територію та зону об'єктів культурної спадщини. Нові торги повинні відбутися вже наприкінці квітня. І далі кримінал. Отримав статтю на рівному місці на Михайлівській площі. 38-річний чоловік викрав з вантажівки особисті речі водія, доки той розвантажував товар. Але ледве зловмисник відійшов від машини, його одразу ж затримали поліцейські. Особисті речі повернули, ось крадію не вдасться, загрожує до 3 років позбавлення волі. Повідомляється, що у нього це вже не перший злочин.
38-річний одесит, який вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки з автомобілів, скориставшись тим, що потерпілий відволікся, витягнув з салону автомобіля його особисті речі. Все викрадене вилучено та після проведення необхідних слідчих дій буде повернуто власникові. Сміттєве питання в Одесі під час карантину почали з'являтися стихійні звалища. За словами обслуговуючих компаній, роботи стало більше, особливо у приватних секторах. У мерії про проблему знають, але кажуть, що винні самі люди, адже більшість викидають будівельний та габаритний непотріб прямо до сміттєвого баку. У ситуації розбиралася Даніела Заболотна. Пакети, старі меблі та інший непотріб. На Таїрова утворилося чергове сміттєзвалище. Поблизу знаходяться приватні будинки та ведеться будівництво. Через це, ймовірно, і утворюються купи сміття. Місцеві мешканці скаржаться, буквально за день сміттєві баки стають вщен заповненими. Через це люди залишають непотріб просто біля контейнерів. Так і народжуються стихійні звалища. Позавчора вечором були совершенно пусті баки. Тобто вивозилися. Ну, вокруг, звісно, навалено. Ви знаєте, от Союз, він хоч щось робить. Да. А от депутати ні хрена. А от в мерії кажуть, що сміття вивозять щонеділі та постійно проводять санітарні дні. Винними у проблемі називають мешканців прилеглих територій. Адже будівельне та габаритне сміття одесити, попри заборони, теж викидають до загального контейнеру. У департаменті міського господарства нагадують, для цього у трьох районах Одеси є спеціально відведені майданчики. Сейчас, да, в період карантину ми немного остановились, тому що созданням нових, но вони, безусловно, будуть в дальнейшем появляться ще. Всі стихійні свалки убираються еженедельно. На місці стихійних свалок ми ставимо інформаційні таблички, на яких ми вказуємо, де знаходяться майданчики по вивозу негабаритних відходів, куди можна вивезти там елементи мебелі, які викидають, або там старі вікна і так далі. На час карантину багато людей залишаються вдома. Через це зростає кількість відходів. Проблему помічають і сміттєприбиральні компанії. Кажуть, під час карантину графік не змінився, але навантаження збільшилося. Особливо з боку приватного сектору. Головна проблема – будівельне сміття. Люди, які производять ремонти в частних домах, весь строяк вони забрасують контейнера. Це, звісно, вбиває техніку. Ми вже за останню неділю поміняли 7 лопат. Це великий об'єм роботи. Наразі в компанії 220 співробітників та більше півсотні спецтехніки. Тож, кажуть, сміттєвого колапсу вдасться уникнути. І додають, у карантину є і плюси. Кількість відходів на вулицях та біля торговельних центрів зменшилась. Даніела Заболотна, Єгор Коваль та Дмитро Бондаренко. Перший міський. Залишайтеся вдома – основний заклик протидії коронавірусу. Ось тільки що робити тим, для кого дім – це вулиця. Наразі в Одесі живуть кілька тисяч безхатченків. І з початком карантину їх стає більше, кажуть волонтери. Більшість безпритульних взагалі не звикли мити руки, не кажучи вже про інші заходи санітарії. Тож навіть невеличкий спалах одразу ж охопить усе місто. Як цьому запобігти, знає Анастасія Дементьєва. Щодня вулицями Одеси переміщується більше 7 тисяч безхатченків, тих, для кого поняття санітарія здебільшого дике. Одеські волонтери б'ють на сполох. З початку карантину стало тільки гірше. За кордоном таких людей намагаються зібрати і замкнути в одному місці, наприклад, на стадіоні. В своєрідному наметному містечку їх годують та слідкують за здоров'ям. У нас в Україні і що. Власти, вищестоящие. Я не говорю местных. С местными мы работаем. То, что мы можем, мы согласовываем, мы советуемся. Но вышестоящие говорят о разных категориях, там, о транспортах, о троллейбусах, трамваях, метро закрыли. Но в этой сфере все молчат. Никто не звонил, никто ничего не говорит. То я думаю, что проблема может очень серьезная быть. И мы не остановим процесс. Волонтери кажуть, серед безпритульних можуть бути хворі. Просто вони цього не знають. Валерій раніше кілька разів жив на вулиці. Каже, коли йому стала необхідна медична допомога, отримати її було майже неможливо.
Если человек, не дай бог, у него появятся эти симптомы, он придет, его просто-напросто возьмут, либо закроют перед ним двери, либо могут в крайнем случае посадить в скорую помощь, отвезти за два квартала и опять же высадить и сказать ему до свидания. Ничего нет. Могут посадить, можешь сидеть в приемном отделении, подождать какой-то период времени, а потом тебе скажут все. Наразі в Одесі є 4 волонтерських притулки для безхатченків, ще один – комунальний. Загалом в них перебуває більше 400 людей. За словами громадських активістів, контингент людей, що потрапляє до них, трохи змінюється. Якщо раніше це були любителі алкоголю, то з початку карантину здебільшого приходять безробітні. Люди, які працювали, каждый день получали там определенные деньги небольшие, это на стройке где-то разнорабочим или еще где-то. Сейчас у них нет этой работы, и они оказались на улице, они хостелы не могут оплатить, и, как правило, они обращаются к нам там, или к таким приютам, как наш. Карантин змінив повсякденне життя безпритульних. Якщо раніше їжу можна було знайти в смітнику біля кафе, то тепер це не так просто. Заклади не працюють. Деякі благодійні організації намагаються допомагати своїми силами та надавати обіди. Але на всіх людей їх не вистачає. Анастасія Дементьєва, Олександр Бондар, Перший міський. Під час великодніх свят за безпекою на Одещині слідкуватимуть понад 2000 поліцейських. Через карантин богослужіння проводитимуть у закритому режимі без участі громадян. За цим слідкуватимуть правоохоронці. Вони чергуватимуть біля церкових храмів під час проведення богослужінь, а також патрулюватимуть парки, вулиці та інші громадські місця Одеси та області. Якщо ж роз'яснень виявиться недостатньо, до порушників застосовуватимуть жорсткіші дії. Хотів би звернутися до одесітів та жителів міста області. Так склалось, що наше нинішнє свято, Великодення, ми вимушені зустрічати в умовах реальної загрози та пов'язаних з ними обмежень і заборон. Ми повинні розуміти, що вказана хвороба забирає життя наших людей. Впевнені, що всі ми зацікавлені в тому, щоб зберегти життя своє та своїх знайомих і близьких родичів. Також у поліції зазначають, від початку карантину зареєстрували майже 2000 повідомлень, пов'язаних із коронавірусною інфекцією. За результатами їх перевірки склали 340 адмінпротоколів. Кожного дня за дотриманням карантинного режиму слідкує близько 1000 поліцейських, а на Одещині працюють 27 карантинних постів, на яких несуть службу поліцейські і нацгвардійці. І на сьогодні у нас все. В суботу о 7 вечора дивіться підсумки тижня з Віталієм Мілевичем, а з понеділка зустрічаєте вже Руслана Дроздова. З прийдешніми вас святами! Пам'ятайте, що у цьому році Великдень зустрічаємо вдома у родинному колі, бо головне – залишатися здоровими. Побачимося на Першому міському за тиждень.